Вітаю в ефірі телеканалу «Буковина». Інформаційний випуск. В студії працюють ведуча Анастасія Федорюк, сурдопереклад Лесі Прохоренко. Ситуація в зоні антитерористичної операції знову загострилася. На Луганському напрямку лунали обстріли у районі Станиці Луганської, Трьохізбинки та в передмісті Попасної. Неспокійно й на Донецькому напрямку. Найгарячіше, за даними штабу АТО, в Авдіївці обстріли тривають цілодобово. Там бойовики почали використовувати запалювальні міни. 14 учасників АТО із села Топорівці Новоселицького району отримали земельні ділянки під будівництво. Всі необхідні кошти на виготовлення відповідної документації, а це 55 тисяч гривень, виділила з бюджету місцева сільська рада. Тему продовжують наші кореспонденти. Господарями ось цієї земельної площі відтепер є 14 учасників АТО. Кожному з них належить 12 соток землі. І це майже в центрі села. Вибрали участок, де ми знаходимося на цій площі, участок, де є вся інфраструктура, є світло, є газ, є дорога і центр села. Планується надалі дати їм земельні участки для обслуговування сільського господарства. Земельні ділянки визначали методом жеребкування, в якому брали участь або ж самі колишні військовослужбовці, або ж їх рідні. Члени земельної комісії сільської ради намагалися оперативно підготувати усі належні документи, аби учасники АТО врешті-решт отримали землю. Старалися зробити так, щоб усі земельні ділянки були більш-менш однаковою площею, однакова більш-менш нормальна конфігурація, і щоб більш-менш було рівно, не було там ніяких ні горбів, ні ділянки, які можливі для будівництва. Учасники АТО в основному молоді сільські хлопці, деякі навіть не одружені, а тому земля під будівництво особливо актуальне питання для них. Земля пригодиться в майбутньому, сім'я, діти. Ви вже одружені? Ну от планую. Рік-два, да. Буду пробувати. Ну, власне, хочете побудувати свій будинок для своєї сім'ї? Ну так, да. Для дітей в майбутньому. Будемо надіятися, що нам дадуть, ну, буде ще по 25, так як обіцяють. От маю надію зараз. Ви хочете, щоб ще й займатися сільським господарством? Ну, в майбутньому потрібно буде. Ми всі будемо старіти, я не завжди буду молодий. Будемо пенсіонером. Мені потрібно буде сад. У Топорівцях не забувають і про тих, хто нині на передовій. До пасхальних свят жителі села для українських вояків мають намір зібрати благодійну допомогу. Я думаю, що через днів 10 буде зібрані по більшості будуть продукти, кошики з пасхальними прикрасами. Так що я думаю, що хочемо побажати тим, хто на передовій, на сході, терпіння, наснаги і скорішого повернення їх додому живими і здоровими. Петро Голопапа, Богдан Тарасійчук, телеканал «Буковина». Двадцять ящиків сигарет та позашляхових з підробленим ВІН-кодом намагалися незаконно переправити через кордон. Вранці на території Сторожинецького району прикордонники затримали 30-річного місцевого жителя, у якого під час огляду знайшли засоби радіозв'язку. Чітких пояснень чоловік не надав. Прикордонники припускають, що він таким чином інформував своїх спільників по тютюновому бізнесу. Порушника доставлено до прикордонного підрозділу. Подальшу долю молодика вирішуватиме суд. Цієї ж ночі на в'їзді в Україну затримали позашляховик марки Mitsubishi англійської реєстрації, за кермом якого був 27-річний громадянин Румунії. Прикордонники знайшли ознаки підробки ВІН-коду. Наразі тривають слідчі дії. У Чернівцях на вулиці Узбецькій на площі в 2,5 гектара землі горіла суха трава. На місце події були направлені вогнеборці двох пожежно-рятувальних частин обласного центру. Поруч знаходилися два складські приміщення, тож існувала загроза перекидання на них вогню. Рятувальники ліквідували пожежу. Попередня причина її виникнення – необережне поводження з вогнем невстановленою особою. З початку року в Чернівецькій області сталося 28 пожеж через загорання сухої трави. Рятувальники вкотре нагадують про дотримання правил пожежної безпеки. Трирічному Богданчику з Чернівців потрібна допомога. Хлопчик страждає на гідроцефалію – накопичення рідини в головному мозку. Через це дитина не може розвиватись. Діагноз, який в Україні звучить як вирок, за кордоном лікується. І чим раніше розпочати терапію, тим кращий результат. Для цього родині Богдана потрібно зібрати кошти на дообстеження. Про надію на одужання, яка має ціну – далі у сюжеті. Політаю, політаю, політаю.
Та люби вилітати такі великі-великі. Да? Епілепсія, гіпоксичне ішемічне ураження центральної нервової системи, гідроцефалія, іншими словами, збільшення головного мозку через накопичення рідини у порожнині черепа, а через це і відставання у розвитку. Богданчик не розмовляє і не ходить. Все це написано у медичних висновках півторарічного хлопчика. Про його маленькі досягнення, попри такий діагноз, мати розповідає із захопленням. Декілька днів назад у нас був невеличкий прогрес, ми взувалися, а біля нього стояла шапочка. Він взяв шапочку і сам собі на головку поставив. А ще він дуже полюбляє слухати музику. Починає так плечиками махати собі, мов танцює, або каже, що ми, Богданчик, йдемо потанцюємо. Він йде до мене на ручки, дає мені ручку, ми з ним танцюємо. Ще до народження хлопчик пережив інсульт. Тепер страждає від судом. Ці спалахи – це є судоми. Тобто на цьому показує одна, дві, три, чотири. Кожна судома, вона вбиває багато клітин здорових. Визначити, що стало причиною відхилень, українські лікарі не в змозі. Закордонні ж запевняють, дітей з таким діагнозом лікують. Вони ходять до садочків і до школи, а незрозуміла хвороба залишається лише на папері. Щоб розпочати лікування, необхідно щонайменше дообстежити дитину за кордоном. Генетику повторно зробити МРТ, тому що головка знову росте. Такі діти йдуть на поправку в Ізраїлі, сказали, і в 3 роки вони починають і ходити, і розмовляти. Нам сказали, ви маєте шанс допомогти дитині до 3 років. Тобто після 3 років вам буде дуже важко. Від надії на одужання батьків відділяють тисячі кілометрів до Угорщини чи Німеччини. І там лікарі обіцяють допомогти. Та є ще одне – непосильна для батьків сума – 113 тисяч гривень. Щоб зібрати кошти, започаткували благодійний марафон – допомогти Богданчику. Переказати кошти можна на банківський рахунок матері. Він бореться. Він настільки чудова дитина, посміхається. Той, хто не знає про його хворобу, дивується, що він такий життєрадісний хлопчик, який не показує зсередини свій біль. Він робить ці всі кроки. Він маленький, але він йде на зустріч вперед. Бути як здорова дитина, і щоб йому не казали, що ти не такий, як усі. Кристина Карвацька, Іван Чижик, телеканал «Буковина». Навчатися за принципами демократії, порядності та чесності. Про студентську свідомість розповідали буковинським СПУДЕЯм експерти Американської ради з міжнародної освіти за підтримки посольства США в Україні. Чи готова українська молодь відмовитися від хитрощів у навчальному процесі та брати на себе відповідальність за власні вчинки? Дивіться зараз. Є списування наявне у нас, є, можливо, хтось платить хабарі, хоча я особисто не зустрічала таких людей, не знаю про такі випадки, але ходять там такі слухи, що таке є. Хочеться, звичайно, вірити, що такого дуже мало і що воно якось викорінюється. А викорінювати всі ці неприємні явища в системі української освіти взялися фахівці зі Сполучених Штатів Америки. Ще на початку року в Україні про академічну доброчесність знали небагато, зізнаються експерти. Корупція, плагіат, списування зі шпаргалок, використання гаджетів – все це сприймалося студентами як звичні явища при здобутті освіти. Від цього і кульгав рівень знань випускників. Тепер же у 10 вишах країни запрацює унікальний проект, основний меседж якого – отримати диплом чесно та виключно власними зусиллями. У нас є проблеми нечесності академічної в Америці, але і є у нас опит рішення цієї проблеми. І от ми вирішили, що, во-первых, дуже важливо, щоб не тільки адміністрація, не тільки міністерство і преподаватели, але і студенти участвували в цьому процесі. Чому? Тому що образування существує для студентів. Пробуджувати свідомість українських студентів експерти планують у кілька етапів. Кажуть, це буде непростий і кропіткий процес. Перший етап – це інформування студента. Другий – це мотивація студента і так само мотивація викладача. Студента реально навчатися, викладача – зробити його курси такими, щоб студенту було цікаво, щоб ці були курси корисними, які би давали реально знання, створення таких собі кодексів чесності, кодексів честі, за якими університет має жити. Такий своєрідний кодекс честі вже діє на юридичному факультеті ЧНУ. І хоча ВИШ не увійшов до десятки тих університетів, які потрапили в проект. Дійшли до цього студенти самі. Морально-етичний мінімум став для факультету своєрідною конституцією, в якій прописали рівність студентів і викладачів. Це основа.
тому що є величезна прірва між студентами і викладачами, яку потрібно потрошки заповнювати. Відміна повністю плагіату, списування, щоб все контролювали як студенти, так і викладачі. Проблеми моралі й етики виникають. І тому, щоб їх вирішувати адекватно, ми дуже довго вивчали досвід юридичних факультетів, найкращих юридичних шкіл усього світу. І кругом побачили, що є такі морально-етичні кодекси. І переконалися, що він нам теж дуже потрібний. За кілька годин тривала зустріч студентів та експертів проекту. У останніх висновок такий: наші спудеї готові до змін. Тому співпраця з факультетом триватиме і надалі, хоча й поки неофіційно. Ми спілкувалися з студентами, ми розуміємо, що вони готові щось робити. Їм потрібно дати чуть-чуть підтримки, дати якісь інструменти впливу на процес змін, і вони реально запустять цей процес. Вікторія Лупай, Іван Чижик, телеканал «Буковина». «Квіти надії» – під такою назвою чернівецькі майстрині провели віртуальну акцію у підтримку Надії Савченко, українській льотчиці, яку незаконно ув'язнили в Росії. Мисткині, лауреати літературно-мистецької премії імені Ольги Кобилянської, об'єднались, аби зробити спільну модульну картину, яка складається із 35 робіт розміром 15 на 15 сантиметрів. Згодом цей витвір хочуть передати Надії Савченко. Жінок, бажаючих доєднатися, багато, і кожен робив такий невеличкий елемент, модуль цієї картини в своїй техніці притаманні, в прикладному вишивальниці, якісь речі вишивали, олійний живопис, різні техніки тут представлені. І склалася така модульна картина. В принципі, вона якби список учасниць відкритий, тобто можуть приєднатися в подальшому ще люди і передати такий свій меседж. Але початок був саме якби запропоновано, і просто лауреатки премії імені Кобилянської були початківцями, новаторами. Чернівчанки сподіваються, що такі акції спонукатимуть людей не забувати наших героїв, адже Надію Савченко вважають прикладом української нескореності. Мене підтримує кожен українець сьогодні. Вона не пішла на жодну поступку московській владі. Вона жертвує собою своїм здоров'ям. Вона пілот, жінка, яка досягла своєї мети і вийшла на захист держави, однією з перших. І це для всього світу взірець українки сьогодні. Анастасія Кокоячук, Анастасія Федорюк, Богдан Таласійчук, телеканал «Буковина». Комбінований спортивний майданчик відкрили меценати в одному з буковинських сіл. Тепер любителі спорту матимуть змогу цілий рік, незважаючи на погоду, займатися улюбленим хобі, продовжують наші кореспонденти. Футбол, волейбол та навіть великий теніс відтепер можна буде грати у селі Строєнці, що на Новоселиччині, і вдень, і вночі протягом усього року. Тут відкрили комбінований спортивний майданчик. Ідея виникла давно, адже протягом 10 років тут успішно діє футбольна команда «Золотий колос», призер районних та обласних змагань. І президент, а власне меценат цього проекту Степан Глігор каже, це своєрідний подарунок селу. Ціна цих людей намного вище, ніж стоїть цей стадіон. Спортивний комплекс. Этот спортивный комплекс стоит где-то в пределах 1,5 миллиона гривни, да? Но цена этого народа, который живет здесь, гораздо выше, чем в этот спортивный комплекс. Футболісти «Золотого колосу» за подарунок неймовірно вдячні, кажуть, і самі доклали зусиль, аби його звести і мати місце, де проводити тренування, незважаючи на пору року. Вся команда участвувала при постройці цього стадіону, допомагали, так як Степан Савич сам захотів, щоб всі прикладали свою допомогу і відчували, що це дійсно буде стадіон для нас. І ми дуже раді, бо дійсно це наш стадіон, де ми не будемо платити, будемо займатися, тренуватися. Тут поле чисто зроблено по стандарту, будемо говорити, як деякі кажуть, що по стандарту УЄФА, бо тут, якщо взяти, коли почало будівництво, глибина тут, вот это было котлована, было где-то метры. То есть там вся щебень, и тут вопрос сам стоял, чтобы не стояла влага. То есть это все уходит в землю чисто и никаких проблем. Просачивается здесь, чтобы не было и стояла влага.
На урочисте відкриття і проведення першого турніру зібралося чи не все село, приїхали позмагатися між собою і команди з інших сіл району. Після маленького флешмобу і символічного тестування поля першими у гру вступають волейболісти. В составі команди біло-зелених. Чи не найбільше оцінили новий майданчик матері, кажуть, для їхніх діток це хороша нагода займатися спортом, а не сидіти за комп'ютером. У мене вся сім'я спортивна. У мене чоловік зараз грає в футбол, волейбол, я грав в футбол. У мене середній син грає за Буковину за 2013 рік. У мене старший син грає за Золотий Колос. У мене і молодший син так само грає, так що у мене вся спортивна сім'я. Гарні ініціативи розвитку спорту мають бути підтримані, кажуть фахівці. Хоча у обласній федерації футболу і зазначають, що нині не мають фінансової можливості реалізувати проекти, особливо у сільській місцевості, будівництва подібних майданчиків. Тому усі надії на меценатів. А тут за власні кошти такий приклад, я думаю, що повинні наслідувати всі справжні патріоти в своїх селах, в своїх районах. Наталія Синюсик, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». Пограли м'язами. Цьогоріч вперше у Чернівцях пройшов чемпіонат України з рукопашного бою серед чоловіків та жінок. До столиці Буковини з'їхалося близько 200 учасників із 15 областей України. Протягом 2 днів кращі спортсмени змагалися за медалі турніру. У фізкультурно-спортивному комплексі «Олімпія» підготовка до двобоїв. Нині чернівці вперше приймають чемпіонат України з рукопашного бою. За медалі турніру боролися і 27 спортсменів з Буковини. Деякі з них на змаганнях такого рівня ще не були. Та, незважаючи на це, зізнаються, команда у них потужна. Чернівці – це дуже сильна команда. Ми дуже наполегливо тренуємося, викладаємося наповну. Тому ми завжди займаємо призові місця, які можуть бути. А якщо не займаємо, то на наступний раз по-любому. Це підтверджує і тренер буковинської команди Руслан Адамович. За його словами, на цей турнір покладають великі надії, адже ціль тільки одна – перемога. Дай Бог. Ми якби постійно є в лідерах збірної України. Ми плануємо попасти в збірну України, яка буде представляти збірну України на чемпіонаті Європи в Бельгії в цьому році. Загалом у турнірі взяли участь близько 200 учасників із 15 областей України. До програми увійшли змагання серед чоловіків та жінок у розділах легкий та дозований контакт, техніки зі зброєю та без неї. Спортсменка Єва приїхала до Чернівців із Дніпропетровська. Для дівчини ці змагання стали вже 6-ми. Виступала в категорії до 55 кілограм. Ну, це моя стабільна категорія, я завжди тут виступаю. Кожного суперника необхідно уважати. І, чесно, вот на моєму опиті, самою великою ошибкою є недооцінка противника. Но я вважаю, що кожному супернику потрібно мати уваження, тому що достатньо того, що чоловік вже вийшов на татамі, це вже заслуга. Також у чемпіонаті України взяли участь, зокрема, команди силових структур. На ці змагання прибули спецназівці наші, які приймали участь у АТО. Це діючі офіцери, офіцери управління державної охорони, офіцери нашої Альфи Служби безпеки України і президентський полк. Поєдинки будуть проходити на 4 коврах. Ці змагання, чемпіонат України вже 16-ті у нас проводяться. Свою пристрасть та азарт учасники змагань показують тільки на татамі, адже переконують, цей вид спорту защитника. У нас девіз, і ми роботи під цією гідою – зупинити агресію. Тобто ми не виступаємо агресором, ми виступаємо защитником. Тому хто нуждається в нашій допомозі, ми завжди не відказуємо і допомагаємо слабим, тому що ми являємося сильнішими. Мирослав Солонар, Богдан Танасійчук, телеканал Буковина. Доброго вам здоров'я, гарного настрою і тільки хороших новин. Зустрінемось в ефірі телеканалу «Буковина». На все добре.